Житлово-експлуатаційні підприємства звернулися до департаменту житлово-комунального господарства стосовно того, що вони не можуть виконувати повний обсяг робіт з обслуговування житлових будинків в зв'язку з тим, що тариф був затверджений ще 2 роки тому. На даний час ціни на електроенергію, мінімальна заробітна платня значно зросли. І житлово-експлуатаційні підприємства просто не в змозі виконувати той обсяг робіт, які вони мають виконувати. Сергій Коренєв говорить, ціна на послуги житлово-комунального господарства зросте. Одна з причин – до нового тарифу входитиме поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Є перелік послуг, затверджений Кабінетом міністрів. До цього переліку послуг входить і прибрання прибудинкової території, і освітлення місць загального користування. Це і сходинкові марші, і поточне обслуговування ліфтового господарства, і обслуговування вентиляційних систем, обслуговування інженерних мереж будинку. І цей дуже такий принциповий момент – поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж і поточний ремонт самого будинку. Якщо ми зараз говоримо про підвищення, то це підвищення по різним будинкам різне. І люди будуть платити і 3 гривні, і 4 гривні, і 5 гривень, в залежності від класу будинку. Тетяна Попова мешкає у однокімнатній квартирі загальною площею 28 квадратних метрів. Щомісяця сплачує за послуги житлово-комунального господарства 138 гривень. Каже, навіть поточний тариф не є економічно обґрунтованим. Ми сплачуємо усі послуги ЖЕКу, а ЖЕК – нічого. Ти все повинен робити за власні кошти. Ми ж нічого не можемо, ми ж їм зарплатню якусь сплачуємо. Там є якісь комунальні послуги, які вони нам надають. У нас смітник вивезли, а сміття під під'їздом лежить. І що, прийшов який ЖЕКівський працівник і прибрав? Житель Миколаєва Ігор Шипко також невдоволений підвищенням даного тарифу. Я думаю, що підвищувати тарифи взагалі немає сенсу. Це нерозумно. Скажіть мені, роботи немає, пенсії немає, я не виживу. Заступниця директора департаменту праці та соціального захисту населення Олена Харитонова говорить, при підвищенні цін на будь-які комунальні послуги підлягає перерахунку і розмір субсидії. Положення про порядок призначення субсидій передбачено автоматичний перерахунок субсидій у кількох випадках, у тому числі і у випадку зміни тарифів на сплату житлово-комунальних послуг, які враховуються при розрахунку субсидії. Я хочу підкреслити, що такий перерахунок робиться не миттєво, не у той самий день, коли зміни тарифи. Законодавчо передбачено, що такий перерахунок ми робимо протягом 2 місяців. Департамент підготував усі необхідні документи. Тепер це питання мають розглянути на одному із засідань Миколаївського міськвиконкому, а після затвердити рішенням сесії. Володимир Степанов, Ігор Чорний, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.